Доброго вечора. Сьогодні 24 грудня. Вже майже пів сьомої вечора. Тепло, плюс 9 градусів в Києві. Чесно, я сьогодні трохи втомився. Пробки шалені. Напередодні Різдва. Просто місто стало. Їхати неможливо. Це вирішив зупинитися і з вами поспілкуватися. Звідки стільки багато машин в Києві? Ніхто не може дати відповіді. Хтось каже, це тому, що кожна родина хоче придбати автівку, а місто розраховане на меншу кількість транспорту. Хтось каже, тому що багато якихось ремонтів на комунікаціях в деяких місцях, чи мости ремонтуються. Хтось може сказати, що це тому, що пожвавлення якесь там є економічне, що в Україні тільки Київ зростає економічно. Вся Україна з'їжджається до Києва, а тому тут багато людей, багато економічної якоїсь активності. А хтось може сказати, тому що сьогодні такий останній день робочий перед вихідним, і тому ті люди, які відкладаються на останній момент, хочуть сьогодні все встигнути зробити. Я нагадую, що сьогодні 24 грудня. Я так думаю, що багато киян, мешканців Києва, хочуть вже почати свої такі відпустки буквально з сьогоднішнього, завтрашнього дня. Сподіваюся, що наступні дні будуть не такі завантажені, і Києвом буде пересуватися набагато легше. Що стосується якихось політичних подій, можливо, комусь це цікаво, комусь не дуже це цікаво, але ми цим живемо, ми за цим слідкуємо, ми не хочемо втратити свою країну, хочемо, щоб наше суспільство якось розвивалося, щоб була якась перспектива. Я трошки побоююсь за ті процеси, які відбуваються і у нас, і у світі, тому що зараз от колись Фукуяма написав свою книгу «Кінець історії», що нібито з перемогою демократії на початку 90-х років, в принципі, демократія утвердилася в світі і стала такою провідною, і нібито історія закінчилась, бо демократія – це така вершина розвитку світової цивілізації. Але ви бачите, що на сьогодні ті інституції, до яких ми звикли, вони руйнуються, в світі панує популізм, і багато хто на це йде. Хтось каже, що Європейський Союз може розпастися, і НАТО може розпастися, і взагалі в світі будуть величезні зміни, тому що через певний час може так статися, що років за 15-20, може трошки більше, а Китай стане першою економікою світу. А Китай – це не демократична країна, це тоталітарна країна. І не хотілося, щоб така тоталітарна країна командувала з парадом в світі. Що стосується Америки, ви бачите, що Трамп має підтримку багатьох американців, бо економічна економіка Сполучених Штатів зростає. І фактично рівна кількість громадян Сполучених Штатів підтримує імпічмент Трампу, і стільки ж підтримують Трампа. І у демократів теж не все гаразд. Тому що ще невідомо, хто буде номінований від демократів. А чому ми так багато часу приділяємо цій країні? Тому що поки що це лідер світовий, лідер демократичного світу. І хто буде очолювати цю країну, в багатьох аспектах і ми залежимо. Тому що Сполучені Штати надають нам допомогу, певно, і фінансову, і військову. І з іншої сторони, і Росія теж намагається відродити свій вплив, ще втрачений при розпаді радянської Росії. І тому Росія на сьогодні мріє поновити свої потуги
і фактично в Європі немає єдності. Багато країн, ну це вже традиційно, не сприймають мігрантів з Азії, Африки, хочуть свою ідентичність зберегти, і через це в Європі теж роздрай. Роздрай в багатьох організаціях. У мене таке враження, що світ так влаштований, що раз на 50, можливо, на 70 років в світі повинна бути якась встряска. Але якщо, наприклад, Перша світова, Друга світова війна, і до цього, коли була там 7-річна війна, там, чи в Європі була 30-річна війна в 17 столітті, або, скажімо, наполеонівські війни, то тоді ще не було ядерної зброї. Зараз, хто його знає, якщо така встряска в світі, а світ зараз погрожують один одному, ніхто не хоче дотримуватися тих правил, які домінували в світовій політиці і в світовому світопорядку останні роки 50-70. Всі хочуть якось компенсувати свої втрати за рахунок інших. І це для нас, ну, якось страхітливо, оскільки Україна не такий вже монстр впливовий навіть в Східній Європі. Звичайно, ми територіально велика країна, але ми економічні карлики. І я не думаю, що хтось хоче дослухатися до країни, яка не дуже потужна економічно, відповідно, має не такі вже великі можливості. Це все мене трошечки, чесно кажучи, не вселяє оптимізм, тому що не про таке ми думали 30 років тому, коли Україна стала незалежною. Все ж таки, я сподіваюся, поки ми будемо демократичними, у нас є майбутнє. Я, коли мене питають, що ви очікуєте від президента, якому понад 73% українців віддали свої голоси, я кажу, мені не треба від нашого президента там зниження тарифів чи якихось цін на щось. Це все популізм. Насправді така невидима рука ліберального ринку, вона це все владнає, в принципі, хоча без державного втручання дуже грамотного не обійтись. Жодна країна без цього не обходилась. Мені треба, щоб наша влада, нова влада, зберегла політичні і економічні свободи. Якщо в нас будуть політичні свободи, ми не загинемо. Якщо в нас будуть економічні свободи, ми теж не загинемо. Оскільки я хочу, щоб наша країна була відкрита, потужна, демократична, де права людини були на першому місці, а потім вже інтереси держави, тоді наше суспільство має майбутнє. Ну а напередодні свят Різдва, у нас два Різдва, 25 і 7 січня, у нас Новий рік і інші свята. Сподіваюся, що буквально за кілька днів ми побачимо все ж таки сніг. Хоча, з іншої сторони, мені подобається погода, коли плюс 10 в день, фактично всередині зими. Це теж, мені здається, непогано. Всім бажаю здоров'я, щастя, родинного затишку, достатку, всіх гараздів. До побачення, до нових зустрічей. Щиро ваш, Андрій. До побачення.